Пріоритетне завдання, яке полягає в тому, що нам необхідно вибудувати інституційну архітектуру на теренах Полтавщини щодо реалізації ветеранської політики від старостату до обласної адміністрації. Вчора у нас відбулося чергове, вже шосте засідання координаційного центру з підтримки цивільного населення, на якому ми детально обговорювали алгоритм дій і напрямки, по яким ми маємо рухатися, з огляду на ті виклики, з якими ми зіштовхуємося. Перш за все, була поставлена задача районним адміністраціям на виконання постанови 702 створити структурні підрозділи в межах управління у справах по соціальному захисту районних військових адміністрацій. Ми запланували на цей четвер провести робочу нараду із головами районних адміністрацій та відповідно керівниками управлінь щодо подальшої роботи по реалізації ветеранської політики. До 1 вересня всі організаційні заходи мають бути завершені. Окрім цього, територіальні громади також ми надали рекомендації провести відповідну роботу. По-перше, по визначенню профільних заступників голів, які будуть відповідати за реалізацію ветеранської політики, а по-друге, визначення структурних підрозділів або відповідальних осіб в залежності від територіальної громади і її розміру, які також будуть працювати по напрямку ветеранської політики. Що стосується управління у справах реінтеграції соціального захисту ветеранів та внутрішньо переміщених осіб, то до 1 вересня має опрацювати порядок взаємодії структурних підрозділів обласної військової адміністрації, районних військових адміністрацій та територіальних громад щодо реалізації ветеранської політики в нашій області та подати начальнику на затвердження відповідний порядок. Зараз в межах кожного структурного підрозділу адміністрації також проводиться робота з визначення відповідальних осіб по ветеранській політиці, які будуть комунікувати із управлінням у справах ветеранів. Слід відзначити,